Нормандська четвірка на рівні лідерів країн збереться найближчим часом. Щойно учасники узгодять свої графіки. Про це повідомляє німецьке видання Der Tagesspiegel. за їхніми даними. канцлер Німеччини Ангела Меркель вже обговорила це питання з новим президентом Франції Еммануелем Макроном. Він підтвердив бажання продовжити роботу у складі нормандської четвірки щодо врегулювання конфлікту на сході України.